Зараз на полях сільськогосподарського підприємства в Красилівському районі вирощують традиційні сорти червонозерної високоурожайної пшениці. Кольорові сорти планують сіяти для продажу і для випічки. Агрофірма має власну пекарню. Не хочемо бути одноманітними, ми хочемо бути унікальними і ми хочемо створювати той продукт, якого ще немає, який має додаткову цінність, особливо харчову цінність. Спеціальні сорта спельти. Це є пшениці, чорнозерні, голубозерні пшениці, це голозерний ячмінь. Головний агроном агрофірми Василь Косюк каже, в світі почали більше уваги приділяти корисній для здоров'я їжі, і агрономія розвивається в цьому напрямку. Весь світ зараз стає якраз на здоровому харчуванні. І вирощування таких продуктів, які містять в собі дуже велику кількість антиоксидантів, які досить корисні для нашого організму, я якраз думаю, це наша тема. Насіння для дослідної ділянки в 2 гектари готовий надати Одеський селекційний інститут. Його старший науковий співробітник Сергій Поліщук розповідає, разом з колегою працював над адаптацією іноземних сортів кольорових зернових понад 10 років. Свої дослідження викладали в статтях наукових видань, де селекціонери називають кольорові зернові продуктом з поліпшеною харчовою цінністю. Зробили відповідні схрещування, зробили генетику, селекцію, випробували цей матеріал. І зараз він уже, це у нас вже свої сорта, які вже можна розмножувати, можна випробовувати по всіх зонах України. Виведені в інституті сорти випробовуватимуть на полях агрофірми Красилівського району. Тут мають наміри створити і наукову селекційну лабораторію. Лабораторію і кафедру для роботи науковців над революційними сортами, гібридами спеціальних функціональних продуктів Healthy Food. Продукт той, який людина кожна має споживати щодня, котра хоче бути по-справжньому здорова. Зі слів головного агронома агрофірми, якщо вдасться виростити, очистити і розмножити насіння нових сортів, у наступні роки виходитимуть на виробничі потужності. Начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК облдержадміністрації Вадим Конончук про великі перспективи кольорових зернових на Хмельниччині поки не говорить. Пробуй, що з цього получиться, якщо буде результат і продуктивність цієї культури. Звичайно, це буде поширено і на територію Хмельницької області. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.